Вау-вау! Слухайте, весна, а холодно, холодно. Я не знаю, ніби сніг буде падати. Я дивлюся на свої квіти, на свої сакури і думаю, Боже, ну потерпіть ще трошечки, потерпіть. Воно потепліє, а то вони бідні вуха поопускали. Я так люблю свої сакури. А в мене сусід каже, що ти насадила якихось вишень, ще не бачив, як вони родять, які вони на смак. Я кажу, придурку, японці вишні сажають для краси, а не для того, щоб їх їсти. А в мене вони ось такі, такі гарні сакури. Ще трошечки вже відцвітуть, а потім будуть просто зеленим деревом. Але от тих тиждень часу, коли вони цвітуть, це для душі такий бальзам. Ой! Нічого. Весна вже все одно прийшла. І байдуже, які там циклони йдуть, все одно буде сонечко. Тож, з весною вас. Нехай вам буде тепло. Тепло в душі, самперед, не зважаючи ні на що.